Умань – місто, де тебе чекають. А ще місто міфів, легенд і трохи перебільшень. Напевно, кожен житель Умані або гість міста чув хоча б один з цих міфів. Кажуть, в Умані немає на що подивитися, крім Софіївки. Умань повністю заселили хасиди. Катакомби міста настільки широкі, що там можуть розминутися два вози. У мікрорайоні Лиса Гора живуть відьми. А уманці – настільки забобонний народ, що відмінили число 13. Ми спробували відмежувати факти від вигадок і з'ясувати, яка вона – справжня Умань. Кажуть, в Умані немає на що подивитися, крім Софіївки. Безумовно, Софіївка – це перлина нашого міста. Але в Умані є набагато більше цікавих локацій. Саме в Умані знаходиться 20% пам'яток культури та архітектури усієї Черкащини. А як же могила Рабі Нахмана? Саме на цю туристичну локацію приїжджає величезна кількість паломників з усього світу. Разом з тим, не можна забувати про підземелля Василянського монастиря з їх таємничими екскурсіями. Також таємничі екскурсії нам дарує будинок Файнштейна у своєму немузеї. Серед музеїв також вирізняється і один із найстаріших музеїв України – краєзнавчий музей. Художній музей, він же костьол Пресвятої Діви Марії, пам'ятка національного значення. Звичайно, у нас є і нові туристичні локації, наприклад, набережна Осташівського ставу з унікальним музеєм кораблів та комплексом фонтанів «Перлина кохання». Ну і, звичайно, наша площа, де є найбільші в Україні пішохідні фонтани. І як же забути про нову Софіївку? Отож, в Умані є дуже багато місць, де варто побувати, варто побачити, варто пізнати. Кажуть, Умань заселили хасиди. Це дещо перебільшено. Умань – єдине місто в Україні, де Новий рік святкують двічі. Наше місто завжди було відкритим до людей різних національностей і віросповідань. Паломництво браславських хасидів – це щорічна подія, яка триває всього кілька днів. Десятки тисяч хасидів із 40 країн світу з'їжджаються в Умань, щоб відсвяткувати свій юдейський Новий рік. Але це зовсім не означає, що всі вони залишаються жити в Умані. Абсолютна більшість мешканців Умані – українці. Під містом є катакомби. І вони настільки великі, що там можуть розминутися два вози. Настільки довгі, що ведуть аж до Криму. А ще кажуть, що там заховане козацьке золото. З чим це пов'язано, що такі міфи розійшлися? Свого часу в Умані було дуже багато підвальних приміщень, в яких продавали вино. Про це є згадки в київських газетах, які описують, що 15 будинків питних було, і уманчани любили проводити всі свої вихідні, святкові дні у цих підвалах. І от на такі підвали доволі часто натрапляли. Зрозуміло, що ці підвали широкі, високі були. І от коли на них натрапляли, так і виникала легенда, що це є той хід, по якому може проїхати карета або віз проїхати. Ходи є, в Умані хочу зразу сказати, цілісної системи підземних ходів, так як хто думає, на картах позначено, є карти, зроблені наших підземних споруд, вони не збереглися. Чому? Тому що 50-90-ті роки йшла масова забудова нашого міста 5-9-поверховими будівлями, котловани рили, розумієте, треба будувати будинок, а не досліджувати підземний хід. Тому цілісної системи підземних ходів не збережено. Уманці настільки забобонні до числа 13, що в місті немає школи номер 13 і автобусного маршруту під номером 13. Насправді, немає жодних офіційних документів чи рішень міської ради про заборону на використання числа 13 у назвах автобусів чи шкіл. Фактом є те, що до 1984 року в Умані існувала школа номер 13, а автобусні маршрути завжди нумерувались рандомно. Зараз на місці 13-ї школи у нас знаходиться 8-ма школа. Дана школа була закрита у 1984 році. Чому так сталося? Це треба питати в колишніх комуністів. 13-те число – це. Воно нічого Богові не винне. Воно просто є. Якщо взяти нашу традиційну нумерологію, ну нема в українців погані числа. У нас є погані дні. Ну як погані? Важкі. Наприклад, понеділок – важкий день. Подібні забобони не є унікальними для Умані. У багатьох інших містах світу
теж можна зустріти будинки без 13-го поверху або кінотеатри без 13-го ряду. Це, скоріше, загальнолюдська тенденція, аніж локальна особливість. Це вже вплив західноєвропейської культури і навіть, можна сказати, із Сполучених Штатів йде. Кажуть, у мікрорайоні Лиса Гора живуть відьми. Проте це звичайний житловий масив, один з найновіших, і там живуть такі ж самі люди, як і в інших мікрорайонах Умані. Ну, а історія заселення цього мікрорайону, він не такий. Він один із наймолодших мікрорайонів нашого міста. І, наприклад, на початок ХХ століття є навіть старі фотографії. Там буквально, ну, може, кілька десятків хат. Хто там селився? Як правило, люди прийшли. Не уманчани, десь люди випадково звідкись. Ну, а знову ж таки, про відьом в Умані на Лисій горі, ну, це вигадка. Ну, які там, господи, відьми. І на Звенигородському, і на Івангородському, особливо на Івангородському, було дуже багато економічно самодостатніх господарів-хліборобів. І коли доходило до одруження, то одружувалися в межах Івангородського передмістя, брали там дівчат, чи виходила заміж там Звенигородське, тобто заріччя, і навколишні села. А от Лиса Гора – ні. От Лисогірських дівок не сватали. І якщо приходив парубок на Івангородське до якоїсь дівки, і навіть якщо вона хотіла, то батьки не віддавали. А які ви знаєте міфи чи стереотипи про місто Умань? Пишіть у коментарях.